Жителька Миколаєва Вікторія Сокіл має інвалідність та намагається допомагати Збройним силам України. Жінка робить вироби, з продажу яких допомагає військовослужбовцям. Ви бачили на телеграм-каналі, що требується, що люди потребують, наші військові, дрон, там дощовики, це все. Перше, що ми подарили, ми подарували дрон. Купили за свої кошти, передали особисто 79-й бригаді. Потім ми зібрали 35 наборів зігріваєк. Далі дівчина вирішила зробити макет найбільшого літака в світі «Мрія», який у лютому 2022 року внаслідок повітряної атаки російських військових був спалений. Над макетом працювала 9 місяців. Ой, це мені написав мій один знайомий. Він мені пише: «Пані Вікторія, а чому вам не зробити мрію?» Я така: «О, це ідея!» Зроблена вона із дерева липа, повністю ручна робота. От кожна деталька виточена. Оці профайлери, які всередині, це вклеювали ми пінцетом. Тож навіть крила ці, лопасті, як вони нахилені. От. Кожна деталічка зроблена власноруч. Ми працювали під таким лічильним стеклом. Ой, а скільки лаку пішло на неї, а скільки фарби. Мабуть, балонів 5, тільки і білої фарби. Тому що вона, виходить, ми ж купляли одну фарбу, потім пішли, тієї фарби не було, ми взяли другу фарбу. Та фарба пофарбували зверху, вона здулася. Ой, це такий процес був. Самий важкий процес – це було фарбування. Оці детальки, ці круглі турбінки, то ми їх витачували на наждачну, кругу. Бо так їх нереально. А так усе це все ручну. Мені, до речі, мій друг подарував із Германії, набір оцих стамесок для різьблення по дереву. І це завдяки цьому ми ще зробили таке все. Гарніння, бо там, ой, скільки пальців було перерізано, ой, я вам кажу. Вона яка в нас гарніння. Роботу Вікторії побачили працівники «Укроборонпрому» та запропонували підписати літак. Перезвонює помічниця Юлія і каже: «Пані Вікторія, ми тут вирішили зі своїм керівництвом, щоб ви нам прислали мрію, нашу «Укроборонпром» у Київ, а ми вам підпишемо від командира літака «Мрії» Дмитра Антонова, і підпис буде Валерія Залужного». Я така: «Ой, кажу, клас!» Макет літака «Мрія» Вікторія виставила на продаж у соцмережах, а на виручні гроші планує купити автівки для військовослужбовців. Я зробила 1657 номерків, і один номерок коштує 1000 гривень. Це якщо людина хоче прийняти участь у цій лотерейці, вона купляє квиточок, пише свій номерочок щасливий. От. А потім, коли всі номерки зберуться, я зроблю онлайн розіграш, рандомно це ж. От. І той номерок, який випаде, той буде власником «Мрії». А ці кошти я хочу купити 3 авто для наших захисників, щоб врятувати чиєсь життя. У Вікторії є і своя мрія. Перше, це я хочу стати на свої ножки. Щоб хоча б бути здоровою, щоб не залежати ні від кого. Людоньки, не здавайтеся ніколи, якби вам тяжко не було. Передійте тому, що наші захисники захищають наш спокій і наш сон. Будьте вдячними всім. Я, незважаючи на свій стан здоров'ячка, я не збираю собі гроші зараз на лікування. Я хочу дуже нашої скорішої перемоги. Перемога за нами. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.